7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один військовий загинув минулої доби на сході країни. Його вбив ворожий снайпер, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Загалом окупанти 9 разів відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. На Донецькому та Маріупольському напрямках били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. 2 місяці у СІЗО. Такий запобіжний захід обрали окупанти в анексованому Криму активісту Едему Бекірову. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. І додав, для Бекірова це означає щоденні катування. Адже близько року тому активіст переніс складну операцію на серці. Крім того, він хворює на цукровий діабет та інші недуги. Нагадаю, кримсько-татарського активіста Едема Бекірова затримали в середу під час в'їзду у Крим з боку українського села Чонгар. Російська сторона звинуватила його в начебто перевезенні боєприпасів. МЗС України вже звернулося до Росії з вимогою надати необхідну меддопомогу заарештованому активісту. ЄС одностайно продовжив економічні санкції проти Росії, повідомив президент Європейської ради Дональд Туск у своєму твіттері. Причина – невиконання мінських домовленостей. Санкції діятимуть ще півроку. Уперше запровадили їх улітку 2014-го. Окремо європейські лідери схвалили звернення до РФ щодо ситуації в Азовському морі. Вимагають звільнити українських моряків, повернути кораблі і дозволити вільний рух суден Керченською протокою. Із новою допомогою для Донбасу та початком дискусії про нові санкції для Росії. Так завершився візит президента Петра Порошенка до Брюсселя, де напередодні відбулася зустріч лідерів ЄС. Про що саме домовився президент та чим Євросоюз готовий допомогти Україні, розкаже Олена Абрамович. Петро Порошенко полетів до Брюсселя, за його словами, із більш ніж переконливими аргументами для продовження санкцій проти Москви. Напередодні саміту провів низку зустрічей, аби ЄС не обмежувався самими лише наявними обмеженнями, а й запровадив нові. Щодо конкретних санкцій, ми передали президенту Туску в Європейську Раду, в Європейську комісію. Я передав це дані генеральному секретарю щодо конкретні прізвища російських військових, працівників ФСБ, які були задіяні в піратській акції, в агресії проти українських кораблів в Чорному морі. Хороший знак для початку дискусії про нові санкції, за словами президента, проголосована напередодні резолюція Європарламенту. У ній країн-членів закликають посилити обмеження проти Москви. Один із варіантів – заборона російським кораблям, що прямують з Азова, заходити у європейські порти. І якщо це питання поки дискусійне, то з фінансовою допомогою у ЄС уже визначились. На цьому тижні Євросоюз виділив 500 мільйонів євро макрофінансової допомоги. Той факт, що ми надали перший транш, означає, умови для виплати було виконано. І ми обговорюємо тепер умови для другого траншу, який стосується також секторальних реформ. Треба сказати, що кількість запроваджених за цей період реформ дійсно вражає. Оголосила про фінансову допомогу і Єврокомісія. 4 мільйони на гуманітарну підтримку для непідконтрольних Києву територій Донбасу. Кошти виділять для незахищених верств населення. Пообіцяли допомогу й в НАТО. Я повідомив президенту Порошенко, що ми доставимо українській армії обладнання для захищеного зв'язку до кінця року. Ми допомагаємо Україні, щоб покращити її військово-морські можливості, логістику і кібербезпеку. Готують у Євросоюзі і окремий пакет допомоги для припортових регіонів, які постраждали від економічної блокади в Азовському морі. Окрім того, допоможуть відновити інфраструктуру в українських містах поблизу лінії розмежування. Це є і станції водоочистки на Донбасі, це є і відбудова доріг, і електрифікація залізничного сполучення. Символічне шефство окремих країн-членів Євросоюзу над населеними пунктами Донбасу. У ЄС наголошують, допомога, яку тут надають Україні, безпрецедентна. Це найвищі показники за всю історію Євросоюзу, що свідчить про солідарність та підтримку. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Зустріч лідерів США та Росії не відбудеться, доки Москва не поверне українські кораблі та моряків. Про таке заявив радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. А за його словами, у найближчому майбутньому він не бачить умов, за яких Трамп і Путін могли б зустрітися. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже понад два тижні перебувають у російському полоні. Винуватець стрілянини у Страсбурзі виявився солдатом Ісламської держави. Терористичне угруповання взяло на себе відповідальність за теракт на Різдвяному ярмарку. Його представники стверджують, такі дії – це відповідь тим, хто веде боротьбу з Ісламською державою у Сирії та Іраку. Цієї ночі страсбурзького стрільця французькі силовики застрелили в одному з кварталів міста. Тепер шукають його спільників. Зараз я подумки з постраждалими і пораненими. Я згадую своїх близьких, Страсбург, та розмірковую над долею Франції, яка пережила таку атаку. Однак також я згадую Служби безпеки. Вони майстерно виконали свою роботу. Пані та панове, я пишаюся вами. Гроші просто на дорозі. В американському штаті Нью-Джерсі сталася низка ДТП через розкидані по шосе долари. Вони випали з інкасаторської машини. Аби встигнути підібрати купюри, водії зупинялися посеред дороги та кидали свої автівки. Це призвело до кількох аварій та виникнення заторів. Правоохоронці закликали людей повернути зібрані на дорозі банкноти. Деякі сумлінні американці відгукнулися на заклик і принесли знайдені гроші до відділку. Угода щодо виходу Британії з Європейського Союзу не підлягає перегляду. Про це заявив голова Європарламенту Антоніо Таяні під час саміту ЄС щодо Брекзит. Він наголосив, Євросоюз ніколи не погодиться на встановлення кордону між двома Ірландіями. Позицію депутата підтримала німецька канцлерка Ангела Меркель. Ми бачили, що за результатами вчорашнього голосування прем'єр-міністр може продовжувати свою роботу. Це добре. Ми готові знову її вислухати. Однак також я хочу підкреслити. Я думаю, що угоду про Брекзит вже достатньо добре обговорили. Ми продовжимо розмірковувати про найліпший шлях її впровадження. У нас також є принципи. Я не бачу, яким чином можна змінити цю угоду. Французький парламент відхилив вотум недовіри уряду. Підтримали його лише 70 депутатів, а необхідно 289 голосів. Питання винесли на розгляд представники лівих партій. Вимагали відставки уряду через протести так званих «жовтих жилетів». Вони вже практично місяць збурюють країну. Вимагають вищих зарплат і нижчих податків. Жертвами заворушень стали шестеро людей. Герої сучасних українських мультфільмів із замороженої води. У столиці відкрилася виставка льодових скульптур. У Крижаному королівстві побувала і наша Юлія Касян. Руслан і Людмила, Водяник, Царівна Жабка та ще близько двох десятків героїв відомих українських мультиків застигли у гостях Снігової королеви. І хоч на перший погляд не віриться, але всі вони зі звичайної криги. Експозицію створювали майже рік, а на виготовлення фігур пішло близько 300 тонн льоду. У нас немає літих скульптур, це все ручна робота. Тобто заморожуються определені частини, прості геометричні форми, це прямоугольник. Потім все це складається віддільно по слоям, потім вирізається. Створювали крижані шедеври шість скульпторів з різних куточків країни. Більшість митців працюють із деревом. Однак зізнаються, з льоду творити цікавіше. Так, як планується, дуже нечасто виходить, тому що льод – дуже специфічний матеріал, декоративний. Це не дерево, це не камінь, це не литьо з металу. Тут від первоначального результату приходиться просто іноді відходити, тому що технологічно, ну, наприклад, може просто щось відвалитися, і ти вже ніяк його не встановиш, і приходиться просто включати фантазію, як-то переігрувати немножко. Організатори запевняють, матеріал для скульптур не має жодних секретних інгредієнтів, тільки вода та холод. Коли цвітний льод, то там ще додається спеціальний окраситель. Найголовніший тут елемент – це морозильні установки, які просто підтримують холод в приміщенні. Найбільше фігури із замерзлої води вражають малечу. Більше всього, мабуть, нам подобалася Руслан і Людмила. Вот. Что еще, Ангелина, что еще тебе здесь понравилось? Подивитися на крижаних анімаційних героїв кияни та гості столиці зможуть не тільки на новорічні свята. Приберуть льодові скульптури аж після Масляної. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.